Зоріть на цьому місці з'явиться меморіал. Сьогодні ми відкриваємо сквер пам'яті. На цьому заході присутні близькі та родичі загиблих українських громадян. Були пасажир, члени екіпажу. Я хочу склонити голову скорботі перед всіма загиблими українцями, нашим членам екіпажу, нашими пасажирами, а також пасажирами Швеції, Британії, Канади, Ірану, Афганістану. Цього не повинно було б статись ніколи, це не повинно було б статись в світі, де існує право, де існує закон. Я розумію, що нічим ми не можемо відплатити за життя ваших рідних. Єдине, чим ми можемо зробити, вимагати справедливу компенсацію за це. Я позавчора зустрічався з міністром закордонних справ Ірану, і під час цієї зустрічі ми вимагали справедливого, чесного розслідування. Ми не погодимося визнати якогось солдата, який збив, ми вимагаємо знати всю правду, що стало з нашим рейсом, що привело до загибелі наших людей. Thank you.